Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в Євангелії ми чуємо про таку впертість Вартимея, сліпого жебрака. В чому ця впертість його полягала? Він був сліпим, і це спричиняло, напевно, в його житті багато страждань, багато обмежень. Не міг робити, йти туди, куди бажав би. З цим, напевно, було пов'язано те, що він був бідний, мусив весь час жебрати, просити на прожиття. І ось одного разу, сидячи на вулиці, він чує про те, що Ісус проходив тією дорогою. І, напевно, цей Вартимей вже не раз про Ісуса чув. Але також і в його серці було якесь таке внутрішнє переконання, цей голос Господа про те, що Ісус хоче його зцілити. І ось Вартимей, який почув, що проходить Ісус, починає кричати, гукаючи: «Сину Давида, Ісусе, помилуй мене!» І, звичайно, що не сподобалося це багатьом. Вони почали його втихомирювати. Але в цьому бачимо далі, власне, цю впертість Вартимея, який не зупиняється. Але, каже нам Євангелист, він ще дужче кричав. Замість того, щоб тихіше, то він ще з такою більшою силою кричав. І ця його впертість, вона була таким проявом, власне, його віри. Віри в те, що Ісус хоче і що він може його зцілити. Якщо б він зупинився, якщо б він не йшов за таким голосом свого серця, за тим переконанням, що, власне, він в Ісусі може знайти зцілення, то, звичайно, би не було цього чуда, зцілення, яке Ісус йому дає. Він чинить, що цей Вартимей починає бачити. Але, власне, це допомогло йому якби осягнути цю мету. Мету, яка, може, не була лише його якимось таким звичайним бажанням, але мету, яку він якось розпізнав і, напевно, вірив, що так хоче Бог, що цього хоче Бог. Бог хоче його зцілити, Бог хоче, щоб він бачив, і хоче дати йому, повернути йому цей зір. Брати і сестри, це слово «впертість», напевно, воно більше нам якось асоціюється з чимось негативним, з якоюсь такою негативною рисою, бо, звичайно, що буває так в житті, що людина, яка якось дуже сильно тримається лише таких своїх поглядів, своїх принципів, які бракує якоїсь еластичності, такої гнучкості, то потім важко порозумітися, можливо, інколи з такою людиною. Не завжди є така вдала тоді комунікація. І звичайно, що в багатьох моментах нашого життя, в багатьох різних ситуаціях важливою є власне, ця гнучкість, ця відкритість. Важливою є те, щоб, власне, бути готовими на те, щоб поступитися в чомусь. І ця риса теж важлива. Але інколи і для нас, християн, цією рисою, яка теж потрібна в житті, це є ця, можна сказати, в певному сенсі ця впертість. Синоніми цього слова в словнику це є, наприклад, наполегливість, непохитність. І вони вже трошки, може, нам більш так позитивно звучать. Але, власне, ця наполегливість, яка була у Вартимея, ця непохитність. Християнин – це є також той, котрий в деяких моментах, ситуаціях свого життя, він хоче бути непохитним. Особливо, якщо йдеться в цій такій вірності Божому Слову. Так, як це було, власне, в Вартимея, який відчував і розумів, що це є Божа воля – дати це зцілення. І християнин має також і покликаний бути також в певних моментах свого життя, якби як Вартимей, таким непохитним, незважаючи на ці різні голоси, на те, що хтось, можливо, відволікає, якось втихомирює, чи хоче, щоб ми зійшли з якогось обраного шляху, щоб ми не були чомусь вірні. Але ми, як християни, власне, також покликані
і мати в своєму житті цю рису такої наполегливості, непохитності, чи, ну, в певному сенсі, впертості, яку ми сьогодні бачимо у Вартимея. Ці риси мають бути присутні тоді в житті християнина. З одного боку, відкритість на інших, з одного боку, ця гнучкість, така еластичність в певному сенсі, це вміння виходити на зустріч, а з іншого боку, і в різних певних моментах, ми також покликані бути непохитні, особливо, якщо йдеться про те, щоб захищати обрані нами цінності, цінності правдиві, цінності вічні, цінності добрі. Тоді ми теж покликані, щоб бути непохитні, наполегливі, навіть і в нашому житті, і в нашій молитві. Особливо тоді, коли справді ми розпізнаємо і відчуваємо, що це є щось, до чого запрошує нас Бог. Це є щось, в чому ми, в чому проявляється наша віра. Тому нехай теж, власне, сьогоднішній приклад Вартимея і допоможе нам, щоб звертатися до Бога, молитися до Нього, так як і він з цим смиренням, великим смиренням, яке в ньому бачимо, але також із такою великою наполегливістю, непохитністю, щоб ми, як християни, власне, відзначалися теж цією мужністю, цією силою, власне, як такого дару Духа Святого, який ми отримали в таїнстві хрещення, миропомазання, щоб Господь допоміг нам осягнути, власне, мету, до якої ми прямуємо. Амінь. EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.